Знакова подія на Тернопільщині – одна з найвизначніших святинь християнства, найстаріша ікона із зображенням Спасителя, нерукотворний образ Господа нашого Ісуса Христа 12 лютого прибуде у наш край. За останні 150 років цю святиню вивезуть із приватної захристії Святішого Отця у Ватикані лише третій раз. Окрім надзвичайної сили, цінність ікони історична, адже на ній вперше було зображено лик Ісуса Христа. Чого це нерукотворний? Бо він не написаний рукою людини. Він є, як ми знаємо, Вероніка обтерла обличчя, і Христос, подякуючи їй, відбив на тим рушнику свій образ обличчя. Ми знаємо, що тисячі людей, коли цей образ перебував у Львові, відвідували, молились і навіть відбувалися чудесні оздоровлення. Ікона під назвою «Нерукотворний образ Господа нашого Ісуса Христа» також відома як «Спас нерукотворний», «Святий лик», «Зображення з Едеси». Аби святиню доправити в Україну, довелося оформити безліч документів та договорів. Спеціальним літаком ікону доправлять до Києва. З 12 до 15 лютого вона перебуватиме в Марійському духовному центрі Зарваниці, а з 16 до 22 лютого – в Архікатедральному соборі Тернополя. Основне гасло перебування ікони – молитва за мир в Україні. Таким чином Ватикан висловлює свою підтримку нашій країні. Направду, це є молитва за мир в Україні. І тому пам'ятні образки, які будуть присутні при іконі, вони з другої сторони мають молитву про мир Святого Франциска, власне, який каже: «Господи, вчини мене знаряддям Твого миру». Тому і цього миру будемо просити, аби він був у наших душах, в наших сім'ях, в наших родинах, а найголовніше тоді відносно цього у цілій нашій країні. Доступ до ікони буде цілодобовий. Після 22 лютого святиня повернеться назад до Ватикану.